О 13-й годині на момент зйомки на асфальті в дворі, куди кинули пляшки з запальною сумішю, залишились ось такі сліди. Ці фотографії, каже Андрій Максюта, зробив вранці. Невідома особа, яка попала на відео, закинула два коктейлі Молотова. Закинуті вони були у двір, в бік автомобіля. Одна пляшка розбилася і загорілася. Значить, було пошкоджено деякі деталі на автомобілі. Інша пляшка не розбилася, але спалахнула. І погорівши трішки, вона потухла. Каже, пов'язує цю ситуацію з своєю професійною діяльністю на посаді начальника спецінспекції. Можливо, з непрофесійних дій підпалювача, можливо, через те, що це просто-напросто банальний привіт. І ціллю було лише залякати особисто мене, як керівника спеціалізованої інспекції міської ради міста Кропивницького. Можливо, упередити, щоб я в якусь тему глибше не занурювався. Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна», говорить начальник слідчого відділу. Проводяться першочергові слідчі дії, слідчі та розшукові дії, направлені на встановлення осіб, які причетні до скоєння кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає від 3 до 15 років позбавлення волі. За словами Андрія Максюти, відеозапис з камери спостереження передав поліцію. Каже, в інтересах слідства показати це відео не може. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.